У Волинському обласному академічному музично-драматичному театрі імені Тараса Шевченка відбувся бенефіс народної артистки України Людмили Приходько. Вкотре насолодитися майстерністю улюбленої актриси та привітати з ювілеєм зібралися справжні шанувальники її творчості. Людмила Приходько на сцені 50 літ, 40 із яких віддала волинській сцені. Її доробок – це, зокрема, 150 головних ролей. Вони не просто зіграні, а пережиті. Усі пам'ятні й дорогі і для актриси, і для глядачів. Людмила Іванівна Приходько – це дійсно легенда нашого театрального мистецтва. Я знаю її більше 35 років. І з перших днів вона полонила волинських глядачів своїм талантом. І я пам'ятаю ті перші роки, коли навіть декілька днів підряд йшли вистави за її, де вона в головних ролях була, то навіть не можна було придбати квиточка. Кіно, телебачення, літературна діяльність – усе це грані таланту Людмили Іванівни Приходько. Вона живе професією, віддає їй багато сил і часу. Особливо ми відзначились в «Ревізорі». Я грав городничого, а вона – мою дружину. І був такий випадок, коли ми поїхали до Києва на огляд, так один із критиків підійшов до мене і каже, вашій парі можна позаздрити. Це значить, партнерша, яка вона, це достовірно і це прекрасна і файна. Тому що завжди партнер повинен працювати на партнера, на актора, з яким він працює на сцені. А іноді актори бувають таке, що тягнуть на себе одіяло. В неї цього нема. Народну артистку України з пам'ятною для неї подією привітали представники влади, колеги, друзі й шанувальники театру. Людмила Приходько подякувала волинській землі і глядачам за безмежну любов і прочитала кілька рядків улюбленої поетеси Ліни Костенко. Не треба думати мізерно, без смерті є ще де-не-де. Хтось пересіяний, як зерня, у ґрунт поезії впаде. Митцю не треба нагород, його судьба нагородила. Коли в людини є народ, тоді вона вже людина. Дякую.